красавчики. Люблю вас. Кожного. Весело мочимо русню. Росіяни. Запад не дал бесполетную зону. Ой, какой ужас. Запад не спешит давать средства ПВО. Мочим. Готова выйти за тебе замуж, если ты за СУ. Любовь зашкалює. Що українська армія зробила з Росією. Весь світ запам'ятає на десятиліття. Працюємо. Дякую. Слава Україні! Героям слава! У студії з вами Сергій Нікішин. Це спецвипуск Broden News. Ми розпочинаємо. У Верховній Раді України посилили відповідальність за мародерство, прирівнявши його до покарання за злочин в особливо великих розмірах або вчинений організованою групою. Змінами до Кримінального кодексу доповнили склади злочинів, передбачені у статтях 185 – крадіжка, 186 – грабіж, 187 – розбій, 189 – вимагання, 191 – заволодіння майном. Відповідно до нього ініційовано також підвищення мінімальної межі покарання за статтею 432 Кримінального кодексу «Викрадення на полі бою речей, які є при убитих або поранених у вигляді від 3 до 5 років». Також депутати зняли всі обмеження на застосування вогнепальної зброї цивільним населенням для відсічі збройної агресії рашистів на час воєнного стану. На території України створюються добровільні формування цивільного захисту для проведення допоміжних робіт із ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених збройною агресією рашистів проти України. Із добровольців, які зголосяться, будуть створені формування, які відправляться для розчищення завалів та ліквідації наслідків окупації у звільнених від російської навали населених пунктах нашої держави. Вступити у добровільне формування цивільного захисту можна, заповнивши анкету, яка розміщена в розділі «Я прагну стати добровольцем» за посиланням, яке відображається на екрані. На Львівщині та Рівненщині цивільним заборонили відвідувати ліси. Так, мирним жителям тимчасово заборонено відвідувати ліси і заїжджати на їхню територію транспортними засобами та самохідною технікою. Заборона триватиме впродовж дії воєнного стану. Це потрібно, зокрема, для того, щоб не виникали лісові пожежі та для зменшення їх наслідків. Виключення будуть робити для транзитних шляхів, транспортних засобів Збройних сил України, командування видів, окремих родів військ Збройних сил України та управління оперативних командувань. Зауважується, що заборона не поширюється на працівників лісових господарств і ту сезонну роботу, яку вони мають виконувати. Біля Радехова під час повітряної тривоги було чутно вибухи. Цю інформацію також підтвердив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Кузицький. Інформацію про постраждалих наразі немає, тому ще раз ми звертаємося до жителів Бродівщини та навколишніх територіальних громад, будь ласка, не публікуйте фото і відео з місця інциденту, дочекайтеся офіційної інформації. На Кременеччині внаслідок ракетного удару відбувся витік хімікатів, вода в річці Іква забруднена. Минулого тижня на Кременеччині силами ППО була збита крилата ракета. Її уламки пошкодили 6 резервуарів з органічними добривами
внаслідок чого відбувся витік хімікатів, основною складовою яких є аміак. Вже через декілька годин вдалося ліквідувати витік. Фахівці Тернопільського лабораторного центру періодично роблять обстеження навколишнього середовища. Відбулося також забруднення води у річці Іква. Ракета була збита нашими збройними силами України, КПВО спрацювало. Наслідків, якби таких, зовні не було видно. Працювали цілу ніч і сьогодні до обіду служба ДСНС. Працювали національна поліція, територія була огороджена. Зроблено всі необхідні дії по документуванню даної злочинної діяльності, і це і СБУ, і прокуратурою. Але, на жаль, сама історія, як ракета прилетіла, як вона була збита, була націлена на один з об'єктів критичної інфраструктури. Враховуючи те, що ракета збита не долетіла до цього об'єкту, вона впала на інший об'єкт, де зберігалися рідкі мінеральні добрива. Враховуючи, що зараз де посівна, як правило, практично ці резервуари величезні, які зберігалися добрива, вони вже були пустими. Але вона нанесла величезний втрат цьому підприємству, і в результаті потрапляння осколків ракети в резервуари було витік якраз оцих мінеральних добрив на ґрунт і на відповідно на цю територію. Було проведено заміри відповідно і вночі, і в сьомій ранку, і в обід було проведено заміри лабораторним центром з нашим, і в аналізі показувало, що перевищення істотного вмісту аміаку в даній, так як добре розкладав зем'ячник, як правило, не було. Але це Кременецький район, і ввечері вже станом на 17 годину ми побачили, що зростання йде кількості аміаку в воді. Тому зібраний був штаб, запрошений був представник військової адміністрації Кременецького району, відповідно служба надзвичайних ситуацій і Держпродспоживслужба, і були рекомендації сьогодні зробити наступні речі. Тобто, перше, жителі Кременецького району визначених територій обмежитися питьовою водою з кирниць на зараз. Використовувати можна як технічну воду її. Друге питання – заборонити вилов риби, хоча зараз теж нерест вона заборонена, але в цьому випадку все рівно заборонити. Підприємствами, які знаходяться по руслу річки Іква, здійснити всі необхідні заходи щодо непотрапляння даної води, як чи питьової, чи в обслуговування, чи навіть технічної води для промивки тих чи інших засобів виробництва, які в них використовуються. Це третє. І четверте, ми визначили на штабі, що зараз буквально вже в ці хвилини завантажили питьову воду для людей. І сьогодні ввечері будуть роздаватися в цьому населеному пункті, буде роздаватися питьова вода для людей, щоб вони мали можливість не використовувати свою воду з криниць. Щодо технічної води, служба надзвичайних ситуацій відповідно буде доставлено резервуари, спеціальні машини будуть під'їжджати, де можна буде набрати технічну воду. На жаль, це війна. І повірте, ці от спроби ворога попасти в наші об'єкти критичної інфраструктури, де вони цілить зовсім інший об'єкт, але попали в ще інший, який наніс втрат нам, скажімо, таких неприємних, то ця ситуація, зі слів екологів, повинна пройти за 3-4 дні, тобто без явних впливів для людей. На Радивилівщині з 11 квітня почала діяти заборона на вилов раків та риби у водоймах. Весняно-літня заборона на вилов триватиме до 30 травня на річках, до 20 червня на озерах, водосховищах і до 10 липня в придаткових водах річок. Також у Державній екологічній інспекції нагадують, що за незаконний вилов водних живих біоресурсів нараховуються збитки за кожну виловлену рибину. Карась стріблястий, плоскирка, краснопірка, лящ, лен – 1500 гривень, судак, щука, сазан, короб, окунь, а також рак – більше 3500 гривень і сом – 5000 гривень. До уваги жителів нашого району наступна інформація про пориви вітру. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, на території Львівської області 11 квітня на дорогах ожеледиться. Вдень місцями пориви північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду – це перший рівень небезпечності жовтий. Головне управління ДСНС України у Львівській області закликає громадян дотримуватися правил безпеки
та проявляти пильність і обережність, перебуваючи на вулиці. Намагайтеся не ходити під розлогими деревами, а також тримайтеся подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та дахів будинків. Просимо вас відповідально ставитися до власного життя та життя своїх рідних і в разі небезпеки телефонувати до служби порятунку за номером 101. Купи книгу «Підтримай військо». Інститут наукових студій націоналізму спільно із Всеукраїнським об'єднанням «Українок Яворина» започатковують акцію «Купи книгу. Підтримай військо». Усі кошти скерують на пошиття бронежилетів, яке налагодили у Яворині. Книгу можна придбати на сайті інституту. І на завершення випуску така цікава інформація. Українські тюльпани «Tulipa Ukraine» в Нідерландах вивели новий сорт тюльпанів на честь України. Це свідчення того, що життя та краса переможуть. Все буде Україна. На цьому наш випуск завершено. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!